Доброго ранку, і далі найцікавіше зі світу спорту спонсор показу Фавбет. Ну вчора відбувся перший півфінальний поєдинок Кубку України, в якому Шахтар приймав Чорноморець і достатньо легко переміг. Переміг з рахунком 4-1. Два м'ячі забив Судаков. Ще по одному м'ячу забивали Сікан та Бондаренко. Тобто, в принципі, Шахтар дуже легко наблизився до. Фінального поєдинку свого першого можливого трофею у цьому сезоні команда Пушича без жодних проблем обігрувала суперників. Показує нам ще ж правда мудрика, який вже давно виступає у складі Челсі. Ну, але це таке. Шахтар. Шахтар дуже яскраво зараз виглядає, особливо виглядає це Георгій Судаков, який зробив дубль у поєдинку проти чорноморця і віддавши результативну передачу на Сікана. Тобто, в принципі достатньо легко. Перший фіналіст Кубка України у нас відомий це Донецький Шахтар. А сьогодні визначиться другий фіналіст у протистоянні у протистоянні Полісся та Ворск. Цей поєдинок розпочнеться о 18.00. і саме вони з'ясують, хто буде розігрувати кубок України з Донецьким шахтарем. Ну і трішки про теніс, тому що наші дівчата продовжують дивувати тенісистки, і вони дуже вдало виступають. Щоправда, зіграти свій поєдинок Еліні світольні на турнірі у Чарльстоні не вдалося. Було заплановано, що вона повинна була зіграти сьогодні о 4-й годині за київським часом, тобто вночі, але через дощ цей поєдинок перенесли на пізніший час, і вона сьогодні зіграє десь приблизно о 19.15 за київським часом. Еліна Світольна зустрінеться з Дарію Севіл з Австралії, яка є 108-ю ракеткою світу і яка успішно подолала кваліфікацію. Це вже 10-й поєдинок тенісисток, причому 7 попередніх матчів Українка виграла. Знову ж таки наголошую на тому, що поєдинок був перенесений через дощ і закликає вас всіх болівати за Еліну Світольну сьогодні ближче до вечора на турнірі у Чарльстоні. Ніч проти 3 квітня в американському місті Нешвілл 29-річний український надважковаговик Владислав Сіренко провів перший бій від грудня 2021 року, тобто перший бій за час повномасштабного вторгнення від нашого легендарного боксера. Іноколотував суперника, Деона у він у третьому раунді. Сіренко загнав суперника в кут та провів серію потужних ударів по корпусу, після чого Гейл взяв коліно і вже не зміг підвестися. Тобто сів на коліно і вже не зміг підвестися. Зазначимо, що цей поєдинок повинен був відбутися 5 березня. Однак перед самим боєм американця поліція е, забрала поліція, а потім відпустила. Подроби затримання не повідомляють. Тепер у послужному списку Сіренка 20 перемог, 17 нокаутом, 20 поєдинках на профірингу. Ну і дуже цікава історія зі Словенії. Знаєте, там вже починають робити свого свого роду культ Крістіану Роналдо. Справа в тому, що е, нападник збірної Португалії і клубу Аля Насар він приїхав грати товариську гру проти команди Словенії. Збірна Португалії приїхала грати до Любляни, і зупинилися вони в одному з готелей е, е, Любляни, І уявіть собі, що після закінчення поєдинку. Керівництво власників цього готелю «Гранд Плаза у Любляні вирішили виставити ліжко, на якому спав Крістіан Роналду на аукціон. Тобто, вже зараз іде така, знаєте, якби містифікація якогось свого роду. Цієї особи, цього легендарного футболіста, і стартова ціна цього ліжка 5 тисяч євро. Тобто, хто хоче поспати на ліжку, на якому колись свого часу одну ніч провів Кристіану Роналду, готовий повинен буде заплатити 5 тисяч євро для того, щоб його викупити і поставити собі у спальню. Ну, не знаю, як це все буде продовжуватися. Можливо, все до чого буде доторкатися Кристіан Роналду, так само буде виставлятися на аукціон. Будь-якому разі, такий бізнес так само має право на існування. Ну а ми подивимося, як він буде. Розвиватися, наскільки він буде успішним. Ну і скандал. Скандал у Німеччині. Величезний скандал. Справді величезний скандал вперше після Другої світової війни довкола форми футбольної збірної. Дизайн одягу нагадав болівальникам про нацизм. Це якраз нова форма від відомої. Німецької спортивної марки, яка, от бачите, зараз на своїх екранах, особливо цифра 44, вони Вони е, дуже схожі на емблему нацистських загонів. СС. Компанія-виробник вже відкликала ці футболки з продажу і публічно вибачилася перед фанатами, зазначивши, що усі збіги були ненавмисними. А дизайн форми затверджувався на найвищому рівні чиновників з УЄФА. Ну от така от історія. І, до речі, подивимося, як це все буде розвиватися далі, тому що насправді збірна Німеччини є господарем домашнього чемпіонату Європи, який розпочнеться у червні місці, на якому буде грати збірна України. Ну і подивимося, в якій формі і як будуть виступати німецькі футболісти, тому що останнім часом вони виглядають на міжнародних турнірах не дуже вдало. Ну, скандал скандал, звичайно, тому що я пам'ятаю дуже довго, як документальний фільм зняли про Хюк-Бос, компанію, яка шила нацистський одяг, і нацистську форму. Як вона переосмислила цю всю історію, всю цю айдентику і до чого вона прийшла, не відмовляючись від свого бренду таким чином. Я думаю, щось приблизно буде зараз і в комітеті футбольному, так так це називається правильно, де проголошували цю форму. Німецький футбольний союз. союз. Так, він повинен бути тут. Розумієш, тут навіть питання не в формі Єгор, ем... Тут більше питання в шрифті. Чомусь вони вибрали якраз шрифт. Такі це, так. як блискавка. Uh -huh. Як блискавка, він справді похожий до того, яким були символами загону СС. Мені просто, чесно кажучи, не зрозуміло, як воно пройшло стільки інстанцій. Ніхто цього не помітив. Тому що спочатку воно затверджувалося там в Німецькому футбольному союзі, потім так само воно затверджувалося У ЄФА. І зараз, наскільки я розумію, що вже ніхто особливо міняти форму не буде, тому що вона презентована, я так розумію, що просто вилучать якраз футболки з номером 44. Тобто, якщо хтось з футболістів захоче брати номер 44, то йому просто не дозволять це зробити, і вони будуть вилучені, ніколи не будуть продаватися. Але скандал залишається скандалом, і насправді це знов ж таки, е, знаєш, е, є можливість дорікнути німцям, які будуть зараз приймати цей чемпіонат Європи, про те, що вони. Свою, своє минуле скажімо так не забули. Ти знаєш? Я, я, я не хочу там зараз іти якісь довгі суперечки, але я думаю, що якщо б не побачили оце співпадіння 44... Та 4-4. я думаю, ніхто б не помітив. Я думаю, скандал більше з пальця висмоктений, мені так здається, ну є сходість, Але якщо б не побачили 4-4 поруч, то можливо і не помітили б знаєш. Тому тут знаєш німців зараз підозрювати у е е е симпатії до нацизму або свого минулого такого. Ну я думаю, важко вже я Дивись, е з тобою абсолютно солідарний в тому плані. Я так само думаю, що це знаєш якби історія, яка ну е ну це просто збіг збіг ситуації, збіг абсолютно. обставин. Але ті люди, які будуть приїжджати, які захочуть щось дорікнути, німцям. Вони завжди знайдуть можливість. І mm. це знову ж таки один з тих елементів, який може дозволити їм це зробити. І я думаю, що, ну, я не те, що думаю, я собі уявляю, що самі німці будуть переживати про те, щоб їм, не дай Бог, не приїжджали і не говорили, що, типу, ну от-от-от-от воно так, от воно так. Вони ж росіяни так? не переживали зі своєю зеткою, так, знаєш, там і, там і не буде. нікому не дорікали ні в чому. <світ> їх О, це там не буде. В Німеччині їх не буде. Ми будемо, а їх ні. І це, це найголовніше. Спасибі тобі. Гарного ефіру вам.